Майже 5000 різних рослин, стільки ж їх підвидів. Від звичних для усіх троянд до рідкісних та унікальних хвойних. Таке розмаїття рослин розташувалося у парку міського дитячого ботанічного саду на території у 12 гектарів. З початку весни тут активно ведуться роботи з благоустрою. Приїжджали нам допомагати МЧС, також у нас тут і волонтери приходили, на суботники різнообразні, почали понемножечку розчищати ці 12 гектар. Починалось все з великих деревів, спочатку їх спілювали, ветки убирали сухі, ну, по можливості. Зараз максимально стараємося як можна більше викосити трави, щоб це виглядало дуже достатньо красиво, можна було гуляти по території. Вже незабаром центральний вхід до ботанічного саду тимчасово закриють. Поблизу розташовані теплиці, в яких нині триває масштабна реконструкція. Ми прийняли таке рішення, що нам потрібно закрити центральний вхід, тому що саме там йдеться реконструкція. І ми відкриємо вхід через парк. Тобто люди будуть заходити через парк. Тому всі сили ми покладаємо сьогодні для того, щоб як можна краще наш парк привести до порядку. На території парку вже висадили чимало нових видів рослин. Однією з найнезвичніших у ботсаду називають цю сосну вальхіану. Зазвичай вона росте у горах. Уникальна она прежде всего своим видом. Вот посмотрите, она необычная такая, да, волосатая наша, пушистик. Чем больше она становится, намного пышнее, красивее. Вот веточки у нее, иголочки, вернее, ее, вот они такой снизу беленький цвет имеют, сверху зеленый, и очень они у нее большие иголки, вот она ценна именно этим. Окрім незліченної кількості унікальних для України та червонокнижних рослин, тут є й затишні місця для відпочинку. Незабаром їх стане ще більше, запевняють у ботанічному саду. Знаєте, ми дуже зацікавлені в тому, щоб до нас відвідувачі приходили. А для того, щоб вони приходили, їх треба чимось дивувати. Кожного дня ми відкриваємо якийсь новий ландшафт, тому що прибираємо ті порослі, які не потрібні, щоб вони тут росли. У нас зовсім немає амброзії. Тому, у кого алергія, хай приходять, не бояться, тому що ми за цим дуже слідкуємо. Тож вже зовсім скоро міський ботанічний сад буде зустрічати гостей в оновленому вигляді. Анастасія Остапенко, Ігор Бахіркін, ТВ5.